Ви на хвилі радіо «Культура», і зараз ми зазирнемо, як працює система, яка захищає Ізраїль. Сьогодні в нас тема розмови серйозна, вона навіяна подіями останніх тижнів, зокрема ізраїльсько-палестинським конфліктом і обстрілом Ізраїлю з сектору Газа. Яким, мені здається, що це приклад дуже яскраво демонструє систему протиповітряної оборони Ізраїлю, демонструє те, навіщо ми в школі вчили про параболи, траєкторії, прискорення і робили різні розрахунки. Це набагато більш складніше, проте те місце, де фізика зустрічається і математика та обчислення зустрічаються з реальним життям, і це життя рятують. І сьогодні з нами на зв'язку експерт з кібербезпеки, якого нам нарадили волонтери. Я дуже рада цьому знайомству. Пан Іван Галенко, кандидат технічних наук, ініціатор проєкту «Кіберджура», освітній проєкт для дітей з кібербезпеки, а також віце-президент Міжнародної академії з геоінформатики. Я так зроблю ремарку, що геоінформатика та геоінформаційні системи – це зараз топ із топів в обчислювальних системах і взагалі від охорони довкілля до цивільної безпеки. Тому в нас надзвичайно наукова і прикладна тема сьогодні. Вітаємо. Пане Іване, ви на зв'язку? Доброго дня, пані Дуже... Так, на зв'язку. Вітаємо вас. Отже, перше питання таке, як з народу. Коли ми чуємо залізний купол, ми реально уявляємо залізний купол. Про те, що насправді являє собою ця система протиповітряної оборони Ізраїлю? Система протиповітряної оборони Ізраїлю, ну, якщо так от для аудиторії, яка приймається культурою, це купа такого заліза, яке колись було радянськими ракетами «Катюша», ну, так якщо фізично так представляти, значить, да, тобто двигун якийсь ракетний, рідкопаливний чи твердопаливний, потім паливо і потім бойова частина в вигляду якоїсь вибухової речовини. Точність таких ракет «Катюш» була, скажімо так, от плюс-мінус, більше по своїх військах в спину, тому використання «Катюш» радянська армія, ну, Червона армія намагалась максимально засекретити, бо дуже багато дружнього вогню було від них. І зараз, в принципі, вони не змінилися, і на озброєнні палестинців приблизно така ж схема і використовується. А «Залізний купол» – це ті самі ракети, підкреслюю, але з дуже потужним програмним забезпеченням, яке побудовано в основі яких є географічні інформаційні системи. А для того, щоб залізний купол працював, необхідно, перше, вибрати позицію кожної батареї. Позиція повинна бути таким чином, щоб був максимальний сектор захисту, максимальний радіус захисту цих ракет. І з другого боку, щоб вони не створювали ту територію, де вони знаходяться, це законною ціллю. Тобто, якщо ви ставите такий ракетний комплекс, як це робили росіяни на сході Донбасу, на територію школи чи лікарні, то з точки зору, наскільки я знаю, міжнародного військового права, такий об'єкт перетворюється в законну військову ціль. І ті, які обстрілюють такий цивільний об'єкт, вони не є злочинцями військовими, по ідеї. Це судноплавці, точно така сама ситуація. Якщо санітарний корабель оснащений гарматами зенітними, він вже не захищається міжнародним правом як цивільний об'єкт. Він вже є військовим об'єктом. Тому треба вибрати позицію, враховуючи ці два фактори. Це перша задача, яка вирішується. І друга задача – це, коли ми говоримо про залізний купол, це система розвідки. Це теж задача просторова. Тобто треба розвідати цілі, нанести їх на карту, розуміти, що потім система спрацювала правильно. Значить, ці питання. І третя задача, яка вирішується, система наведення. Коли ізраїльтяни реалізували проект, принцип, доктрину, що вистрілив і забув, то такі ракети були дуже дорогими. Це активні самонавідні головки, і вони прийшли до комбінованої системи, наскільки мені відомо, це коли з землі, от за допомогою такої системи, географічної інформаційної системи, наводиться ціль на сектор, де може бути ворог, наводиться ракета на ціль, а потім включається вже більш дешева, більш проста головка самонаведення, вона менша, там простіша, менш дешевша, і уражає цей об'єкт. Але ви знаєте, я хотів би звернути вашу увагу трішечки на інше. Сам контекст, культура і залізний купол в Радянському Союзі у вас би за це 10 років без права переписки.
Це таємна інформація. В мене наступне Але запитання. Але про неї пишуть BBC та Deutsche Welle, тому ми теж наважилися, що саме, яким чином, це те, що мене зацікавило, там написано, що ці батареї ізраїльські, вони містять величезне багато суперкомп'ютери, які проводять миттєво обчислення, куди ж ота... Куди ж на них летить? Чи воно само наводиться, чи вона навпаки керована ракета, чи куди воно зараз влучить і як би його відбити? Фактично, це такий процесор тенісіста в Вімблдоні, який відбиває м'ячі. От це така в мене алегорія виявилась. І от яким чином саме можете швидко вирахувати цю траєкторію того, що на нас летить? Ну, не на нас, а в нашу сторону. В контексті Ізраїлю, так. Так. В принципі, ви правильно сказали, але залізний купол – це, в першу чергу, це доктрина, яка пов'язана з ментальністю і історією, і взагалі культурою, скажімо так, от із держави Ізраїль. Там величезний комплекс культурологічно-економічних факторів для створення цієї системи. Розумієте? Тобто сама ця ракета, як би там не було, коштує в десятки, може сотні разів дорожче, ніж та ціль, яку вони збивають. І витрачати 100 тисяч доларів проти залізячки тупої, такої застарілої, примітивної, яка летить на територію Ізраїлю, як би з точки зору економічної доцільності і тих ризиків, яка вона створює, не зовсім прагматично. І тому виникає тут дуже величезний комплекс питань, пов'язаних саме з культурою, нацією, ментальністю, от з тими речами, які глибинні. І для України це дуже важливий такий от вузол культурологічних питань, які Україні треба ще розв'язати в цих питаннях. І мене якраз зацікавила не стільки військово-технічна сфера, скільки от культурологічна. Тому що кіберзура передбачає виховну компоненту. Навчаючи дітей високим технологіям, сучасним технологіям, на яких побудовано такі системи, як залізний купол, ми можемо отримати той ефект, що ми отримали на Сході. Тобто ми отримуємо замість патріота, ми отримуємо дуже кваліфікованого ворога. І тому якраз аспект саме виховний, саме національно-патріотичний, військово-патріотичний, він повинен бути на першому місці, коли ми розглядаємо залізний купол. Це по-перше. По-друге, наскільки мені відомо, Міністерство оборони зацікавилося цією системою і хотіло підтримати цю технологію, я підкреслюю, цю технологію для захисту українського простору. А наскільки це реально? Скажімо так, от я так... Ми підлаштовані? Поки живий Кравчук і Кучма, майже нереально. Значить, як тільки щось поміняється, дуже-дуже реально. Чому? Тому що, вклавши 1,5 мільярда доларів в створення перших батарей, розробку цієї системи, ізраїльтяни отримали фактично новий сектор IT-технологій. Вони отримали нові технології для управління там господарством, для управління народоселенням, так далі. Тобто відбулася конверсія чи диверсифікація військових технологій в цивільний комерційний сектор. Якщо Україна зробить те саме, то це буде технологічний прорив по дуже багатьох економічних галузях і соціально-політичних галузях життя нашого життя. Тобто країна стане на порядок кращою і іншою. Саме тому американська компанія Esri дала безкоштовний доступ всім дітям у всьому світі, в тому числі Україні, до своїх марних сервісів Argus Online, для того, щоб діти могли ознайомитися з цими технологіями і вивчати їх, застосовувати саме в цивільному секторі. І важко сказати, де ця технологія, в якій побудований залізний купол, не використовується в цивільному житті. Дуже важко сказати. Тому... Якщо ще раз підкреслю, якщо почнеться процес впровадження цієї технології, передачі, трансфер технологій в Україну з Ізраїлю, то це буде прорив, це буде надзвичайно важливий фактор. І ще в фоні того, що зараз Росія відключена від таких технологій, тобто вона зараз не може отримувати нові версії
оновлення, і вони працюють на версіях 13-го року. Тобто вони вже ці IT-технології в Росії застарілі. А ми матимемо перевагу. Ми маємо цю перевагу, ці технології вже інсталюються в Збройних силах України, вона вже працює, ця технологія. Ми вже почали розгортати мережу для кібержури, вже підключилося 3 ліцеї військових для цієї мережі. І біля 10 шкіл, ну ліцеї – це лідери, а школи, вони якби, ну їм важче війти в цей процес, ці процеси. Тобто ми рухаємося. Важко, дуже великий консерватизм, але рухаються. Я закликаю слухачів, особливо батьків, долучатися, щоб вони заставляли дирекцію шкіл долучатися до глобального проєкту модернізації освіти у світі. Глобальний проєкт модернізації освіти у світі. І переводити на цю технологію. Британія вже років 5 географію викладає на цій технології. Технології, на якій побудований залізний куб. Розумієте? Так, розуміємо. Технологія, яка керує безпілотними літальними апаратами, містобудування, кол-центри, демографія, так далі. Британія вже викладає це інтегровані уроки, називається інформатика, географія, предметна область, де є простір і час, тобто еволюція і простір. І, ну, нам зараз стоїть задача наздогнати Руанду, я так жартую. 239-62-95, код Києва, 44, телефон нашої студії. Це «Культура Лайв», ви слухаєте радіо «Культура». Телефонуйте, можливо, у вас є запитання, їх чекаємо. В нас лишилося декілька хвилин ефіру, і я нагадаю, що з нами на зв'язку пан Іван Галенко, кандидат технічних наук, ініціатор проєкту «Кіберджура», освітнього проєкту для дітей, який зараз згадується, а також віце-президент Міжнародної академії геоінформатики. І ми проговоримо про науку і технології, які лежать в основі системи, як вже сказано, концепції «Залізний купол» протиповітряної оборони Ізраїлю. І от коли я готувалася до ефіру, то якраз хотіла прочитати про цю систему простими словами, шукала англійською мовою і знайшла ізраїльський освітній сайт для дітей, де діти буквально на Ютубі розмовляють якісь Аріель та Аяла і говорять про, як працює «Залізний купол», вони говорять про параболу, вони говорять про цю систему, тобто в них насправді дітей, от коли наші залипають на каналі А4, батьки зараз мене зрозуміли і видихнули, то ізраїльські діти залипають, умовно кажучи, на каналах, які їм розповідають про протиповітряну оборону і науку, і технології, які за цим стоять, і ці обчислювальні процеси. І ось на завершення, пане Іване, скажіть нам, будь ласка, щоб ми остаточно... у нас є дзвінок, перепрошую. У нас є слухач, так, давайте послухаємо. Доброго ранку. Ваш постійний слухач. Любимая радиостанция «Культура», единственная в городе Николаеве, самая лучшая в городе Славных Корабелов. Вопрос, я бы хотел спросить, а у нас мне бы хотелось, чтобы противоракетная оборона была в Украине самая современная, как в Израиле, сейчас самая современная. Ну, вы поняли, кого. Спасибо. Так, вам би хотілося, щоб в Україні була найсучасніша система ПВО, правильно? Значить, технічних проблем немає. Значить, система «Нептун», побудована ядро управління системи «Нептун», протикорабельний ракетний комплекс, якраз на ГІС-технології компанії «ЕСРІ» побудована. Ситуаційна поінформованість, інтеграційна платформа «Дельта» вже протестована, міжнародне співробітництво країн-членів НАТО на полі бою. Теж на цій технології побудована і працююча система, і протестована, і викликає величезний інтерес у цьому світі, бо вона має бойове застосування. Тобто ні технічних, ні економічних проблем для створення такої системи, плюс ще прискорення за рахунок трансферу технологій з Ізраїлю, якщо це відбудеться, немає, не існує. Все впирається в вищі політичні керівництва. Людей, яких я вже назвав. Значить, поки вони, поки не буде. Значить, да? Значить, оце якби моє особисте переконання. Тому нема проблем, чесно кажучи. Єдине, що Україна втрачає дійсно частину інтелектуального потенціалу у вигляді дітей, бо скорочується математика, фізика, на якій побудовані ці технології, бо ГІС-технології – це не просто карта, це і система координат, це складні математичні формули, складні алгоритми. Навіть Китай замовляв систему протиповітряної оборони на рівні технічної бригади. У нас в Україні і наші фахівці розробляли для Китайської народної армії систему ПВО, найскладніший її елемент розвідки, радіотехнічну бригаду на базі цієї технології «Аргіс» онлайн. Перепрошую, «Аргіс».
Розумієте? Тобто нема проблеми в Україні створити, ще залишилися фахівці, ще є обдаровані діти. Україна допущена до цих технологій. Причому вона була одною першою на пострадянському просторі. Це під Чорнобиль нам дали цю технологію, вона подвійне використання і підлягала експортному контролю по лінії КОКОН. Тобто Радянський Союз і терористичні країни не мали доступу до таких технологій. Ми отримали її там першими на пострадянському просторі. Але через те, що у нас голосують пенсіонери, значить, визначають майбутнє наших дітей, абсолютно безвідповідально. Ми аутсайдери на пострадянському просторі. Навіть Молдова нас обігнала. Я не кажу про Казахстан і так далі, і так далі. Значить, плюс ще нам це спрощення, тобто державну безвідповідальність нав'язали. Тобто тут настільки пласт культурологічних проблем, які ви правильно помітили, що в одній передачі це просто не підняти. Дуже вам дякуємо. Я нагадаю, на завершиться наш ефірний час. З нами на зв'язку знайшов час, справді, посеред важливої зустрічі пан Іван Халенко, кандидат технічних наук та ініціатор проєкту з кібербезпеки «Кіберджура», а також віце-президент Міжнародної академії з геоінформатики. Вчіть школярі та школярки математику, фізику та географію. Цим знанням наразі є дуже адекватне застосування, від якого залежить навіть наше життя та безпека. І майбутнє, звичайно.